У Детройті триває масовий страйк профспілки робітників автомобільної промисловості. Там вимагають покращення умов праці та підвищення зарплат, найбільше від американського концерну General Motors. Акцію непокори оголосили минулої неділі. Вона стала першою за останні 12 років. На роботу не вийшли понад 49 тисяч осіб, через що півсотні підприємств вимушено закрилися. До глобального страйку людей спонукав новий чотирирічний контракт із погодинною оплатою праці. З кількох ключових питань компанія та профспілки не дійшли згоди. Окрім того, General Motors оголосила про закриття двох заводів в Огайо та Мічигані. Зараз я тимчасово безробітний, хоча останні 20 років був лідером команди. Мене кликали на інші заводи, але я відмовився. Бо Сподіваюся, що тут відновлять виробництво. Президент США Дональд Трамп сподівається, страйк не затягнеться і додав, переносу заводів компанії до інших країн не бажає. Ми завжди готові посприяти переговорам сторін на федеральному рівні. Сподіваюся, страйк невдовзі завершиться. Найбільше я не хочу, щоб General Motors будувала заводи за межами сполучених штатів. У ході перемов керівництво компанії запропонувало профспілкам інвестиції у 7 мільярдів доларів, 5,5 тисяч нових робочих місць, підвищення зарплат і премій. А ще бонус по 8 тисяч доларів кожному співробітнику за ратифікацію контракту. Також обіцяють відкрити в завод із виробництва акумуляторів для електромобілів. Одначе, члени профспілок стверджують, на поступки компанія пішла надто пізно. Скільки ще триватиме акція непокори, наразі невідомо. Між тим на страйк уже реагують фондові біржі. Акції General Motors на Wall Street впали одразу на 4%.